Якщо ти будеш шукати в гуглі щось про тиск, ти можеш побачити, що це українська електронна формація. Також ти можеш знайти інфу про те, що там є МС з Харкова і діджей з Золочева. Також ти можеш прочитати про те, що до тиску входять ще якісь інші люди. Ти можеш подивитись фото та відео їх виступів на фестивалях та власних івентах, і це начебто все. Чи передає це дух тиску? Ні, бо щоб зрозуміти їх, треба поспілкуватись з ними, відчути. Я не бачив таких ком'юніті раніше ані в Україні, ані за кордоном, адже це різні люди. Кожен щось вміє, кожного цікаво слухати, за кожним цікаво спостерігати. Про таке хочеться розповідати, адже на мою суб'єктивну думку їх історії та підхід до справи втричі цікавіші за багатьох сучасних інфлюенсерів та так званих лідерів думок. Тож ми збираємось у кав'ярні Sneakermade якраз після того, як тиск повернувся із українського туру, який здавався настільки авантюрним, що я був впевнений у тому, що тур не відбудеться. Сьогодні ми говоритимемо про аудіовізуальний перформанс «Тиск Досвід». Коли виникла ідея зробити саме такий перформанс? Як вона якось там кристалізувалась в тебе за довгий час в голові? Чи коли це виникло? Давай з цього почнемо. Я переїхав з Золочева в Київ в 2014 році і пішов в клуб «Атлас». Там грали на той час мої одні з улюблених діджеїв, тріо румунське RPR, які грали Minimal House. І вперше в житті там я почув систему Function One. Тобто вони грали дуже круту музику, яку я до того і знав багато треків, але була система звуку, яку я до того не чув. І я просто зрозумів цю музику зовсім по-новому. Тобто я ці треки чув вдома, чув в наушниках, чув на колонках, але так, як я почув на цій системі, будучи біля цих колонок, не вживаючи нічого, ніяких нічого, це просто ці треки поняло моє тіло. Я після цього зрозумів, що, в принципі, той звук, на якому ти слухаєш музику, грає не меншу роль, ніж музика, яку ти слухаєш на цьому звуці. Тому тоді в мене відклалося таке, що дуже важливо, взагалі традиція ямайських саунд-систем, коли не меншу роль, чим треки грала саунд-система, яку привозили. Тобто деякі треки на деяких саунд-системах не працювали. Хотілося втілити в життя. От воно було собі на цьому в стендбай режимі в голові. І коли Антон... Ми почали з ним джемити, робити гурт «Тиск». Ізначально ми так і планували, що ми приїжджаємо в місто зі своєю саунд-системою і дозволяємо людям переживати досвід. Тобто назви «Тиск» ще не було. Просто ми завжди говорили, що цей перформанс буде як досвід, який вони до того не відчували. І от ми там їздили, і коли почалася війна, якось воно, в один момент він до мене приїхав, і от воно все склалось. Ми почали один одному накидувати, я за минуле, він за зараз, все, і воно склалося якраз в цю картинку. Тобто воно чекало свого часу. Почалася війна, і в Україні почалися якісь перші двіжухи, фестивалі, якісь пошуки того, як може відбуватись культурне життя в країні. Нас почали запрошувати з виступами, з лайв-перформансами тиску на якісь двіжухи, а Саня каже, я не можу грати. У мене є якісь свої внутрішні відчуття, і я не можу грати. Ми тоді казали, а як тоді ми можемо щось робити зараз? Бо було відчуття, що нам треба щось робити прикольне і нести енергію свого двіжу в міста, а в якій формі це має бути. І от тоді ми з Санєю розмовляли про ось цей аудіовізуальний перформанс. Про Сергія Глова я Антону розказував вже давно, коли я ще жив в Франківську, я бачив його перформанс і сказав, от цю карту ми розіграємо тільки, коли буде серйозна тема. Тобто Сергій Глов – це тільки коли серйозна тема. І коли ми поняли, що це серйозний перформанс, поїхали реально говорити Франківськ. Випити чай і поговорити. Звичайно, до нього додому, він запросив нас до себе додому. І ми йому пояснили цю ідею, він з нею загорівся. Вони приїхали з Антоном разом. Напевно, щось там була якась магія, синергія.
Тобто я би не казав, якщо ми шукаємо відповідь, як це робити, там формулу, то її, напевно, нема, бо якщо хтось просто приїде до когось з чаєм, це не той варіант. Ну, тобто, щось відбулося, в нас виник контакт, якась синергія і довіра. Кожен робив свій внесок, і без цього внеску не працювало б все в цілому. Тиск-досвід відбувається так. Ти сідаєш в темряві перед своєрідною конструкцією, на яку транслюється зображення, за яке відповідає Глов. Саша грає музику. Все вживу. Цілу годину кадри проекції та музика рвуться та змішуються, і якщо ти приймаєш правила гри і відпускаєш свій мозок, це вводить тебе в певний транс. Антон, який на час проєкту переформатувався із MC в конференсьє, каже про це на початку кожного перформансу. Друзі, всім привіт! Всі зі своїми там вадами, темпераментами і так далі. Як їх організувати, зібрати в одне, щоб ви відкатали купу міст і все у вас було добре? Коротше, розказую схему. Знаходиш одного Микиту Діменкова, і все в порядку. І він вирішує всі питання. Коли ти відповідаєш за логістику і організацію всього, ти не знаєш нічого, особливо зараз. Ну, тому що їздити в різні міста, домовлятися за плейс, де відбувається перформанс, вирішувати якісь питання, які виникають. Це завжди складно. Розкажи трохи, що ти робив, можливо, з чим стикався, ну, з таких якихось складнощів. Ну, що я робив? Я робив все. Це по-перше. Ну, мені не складно. Типу, це ж така історія, ти коли сам був, я не знаю, був чи є творчою людиною, і ти все життя тусуєшся з творчими людьми, то це з однієї сторони дуже складно, а з іншої сторони, типу, ти привик, типу, і тобі, ну, куди діватися з корабля, що пригати туди, типу, берете і пливете. 4 місяці підготовки, включаючи яку там, окрім те, що хлопці збиралися на кемпи музичні, так це все створювали. Це підготовка ще до того, щоб це взагалі все відбулося. Плюс логістика, організація. Ну, це майже як концертний тур артиста, але трошки з вибагливішими вимогами, скажімо так. Максим Анатолійович – це наш настрій в дорозі і скіл водія, на якого, мені здається, треба рівнятися іншим водіям. Хоча я їжджу з Антоном Миколайовичем в машині, але Максим Анатолійович дає іменно той вайб на дорозі, який нам створює потім вайб на перформансі. Я не знаю, як їде машина. Ну, тобто, я в ній їду, я довіряю тому, хто знає. У нас найкращий автомобіль в світі, бо це автомобіль, який провіз нас по всій Україні, жодного разу не підвів. Завжди ми доїжджали туди, куди потрібно, без якихось питань. Тому Ви реально не ламались жодного разу? жодного разу. Ну, разочок, це навіть була не автівка, а моя провина. Трішки завтикав, лишив ключі в запалюванні, закрив двері і спрацював центральний замок. Все закрилося? Так. Що робили? Ну, провели на заправці 1,5 години. Трішки збитих пальців, трішки матюків і зняв форточку і заліз. Ну, типа, якщо б не я, то поламалася б 100 разів. В'ячеслав Миколайович. В'ячеслав Миколайович – це просто найкраща усмішка в світі. Навіть коли він бурчить,
Він дає таку усмішку, яка потім запалює особисто мене ж про себе говорить, так? Особисто мене на цей перформанс, коли Слава, вибачте, В'ячеслав Миколайович, усміхається весь зал. Я перепрошую, а це єдина функція В'ячеслава? Я ж говорю, як добре, я так. адміністратор, я говорю, що це нормально. Слави є одна історія. Він, собственно, посміхається і ворчить. В принципі, він більше нічого не може і не робити. Він посміхається і ворчить. Я думаю, що всі наступні інтерв'ю, які ти зараз береш, і хто буде, у кого будеш питати, всі будуть відповідати те саме. Що ти все ж таки робив? В чому? Що ти робив? Ну, потім? більш за все я посміхався. Ну, іноді бурчав. От. Ну, ще іноді там монтував, носив там якісь там важкі речі, да. Поки Антон відвозив Пашу на вокзал зі своєю дівчиною, там, наприклад. От. Ну, там такі штуки були, да. Там Антон мав ще там загубитися там кудись там, да. У Сані боліла рука постійно, да. Микита був зайнятий в ноутбуці, да. А я просто посміхався, і я разом з Максом і Деном посміхався, і монтаж робився, знаєш. Я посміхаюсь, а пацани роблять. От. А я просто посміхаюся, і начебто я теж роблю монтаж. От. Якось так було, так. Да. Якщо б не Денис Юрійович, всі б наші перформанси з часом перетворилися просто в шум, поняв? Тому що я завжди стараюсь навалити. Тобто я по своїй суті, я рок-музикант, поняв? Мені як воно звучить, мені головне, щоб мене... Ми матюкаємося? Нормально. Коротше. А Денис Юрійович – це людина, яку я слухаю, і він каже, чуть-чуть тикше зроби. І тому ви чуєте музику, а не просто білий шум. Денис Юрійович дає оцей досвід для людей. Тобто, коли ти приходиш і в тебе рухається діафрагма, і в тебе мозок впливає звукові хвилі, то це не я, це Денис Юрійович. Мені не казали, поїхали. Вони сказали, ти їдеш. Розумієш? А спочатку взяли скани моїх документів. Я видумував, як розставляти посадку, кричав на всіх, що вони там криво ставлять ферму. І так далі. Саша казав, що він якось по-своєму щось чує, а ти йому підказуєш, як... Так, але він ще сказав, що він мене слухає, але він мене зазвичай не слухає. Ну, два рази було таке, щоб він без червоного грав, було дуже гарно. Грати з червоним, це що таке? Це значить, коли в запорі все грає. І ось мені зазвичай треба сидіти і ловити, ну, розуміючи там драматургію того, що коїться. Коротше, я додаю гучності, типу, щоб воно трішки в запорі так репіло, а там, де музика, там збавляю, тому що Саня валить постійно. Допомагав глоумапити фігури, типу так, щоб ці фігури класно дивилися людям, які сидять в залі. Отак. Для тих... Він відповідав за молодість. За молодість відповідав. Це таке. Людина, коли він приходить, ти думаєш, хто це такий? Потім думаєш, йоли пали, нащо ми його взяли? Потім думаєш, боже, я його не витерплю. Думаєш, ого, оцей тіп. Він створює, він єдиний в нашій досвідченій команді, молода людина, яка створює нам молодий дух. Ну, і він може багато чого навчитися, і вже навчився, тому сьогодні він розкаже дуже розумні слова, які би ще не розказав 2 місяці назад, коли тільки до нас приєднався. Ну і просто це мультиінструменталіст, найбільша творча людина серед нас всіх. Є проектор, який світить. І, типу, він видає якусь певну картинку. Моя задача відкоректувати цю картинку так, щоб вона підходила ідеально під, ну, ту фігуру, на яку ми світимо, там, на екран і фігури. Отак. Я бачу, що хлопці роблять тур. Я думаю, ого, це цікаво. І ми якраз зустрілися у Львові, коли були, коротше, наші зйомки. Я кажу Антону, Антон, ти розумієш, наскільки це взагалі круто, що ви робите? Цей тур, те, що ви робите це під час війни, це те, що робиться під час відключень світла зі своїми генераторами, зі своїми тачками. Ну, в мене взагалі була мрія запригнути в вен з групою та познімати все, що коїться
навкруги. Я йому кажу, це потрібно знімати. І він такий, окей, ми їдемо. Ну, все. Давайте починати. Фотонно від спалахів арти, від страху у шкірі калки, тепло від єднання, від спротиву, гордість, знайшовши, залишив знайти, здобута довіра, холодна, безсильна відразу, відкупливі очі дитини, як базис, колір тривог сірий. Правда збирається з тисячі протилежних думок, об'єднує щої, до справи до створення нового колу придумано все. Тут не дві сторони. Ми ліпимо третю тіло, глибки від крові, густа і гірка. Бій старим собою, напевно, сплав сили і болю дістала із дна. У всіх різні емоції, підіймає там ізнутра їх якийсь досвід, який вони пережили за останній рік. А от по фідбеку ми збираємо фідбек після, і люди розписують отакі штуки, і кожен пише різний. Мені сподобалось звук, що він такий був, типу, ти був в цьому всьому, просто тебе аж трясло, це прикольно. Це все через себе пропустити, але я це зміг, це екстернування. Мені було тяжко, але дуже мені терапевтичний досвід. Я перший раз в житті просидел на рейве и кайфанул. Открывай, понял, внутри. Как, допустим, утром роса капает, она, понял, это самое первое. Вот это. Ощущение вот таких, все такое свежее, оно открыто, в таком плане. Не так на мене це повлияло. Я просто повністю відключилася, і мені було добре. Знаєш, я не про що не думала, я не робила якісь запити, я просто, от мене дуже красиво перед очима і в вухах, і все. Реально, як зайти в себе, дивитися на картинку, слухати музику, відчувати її, і тоді ти відчуєш, тоді в тебе відбувається цей діалог, про який говорить Антон. І от в мене він кожен раз, коли я дивлюся, відбувається, і тобто кожен раз наслідки такі, що я, що я такий стою, не розумію, як зі мною таке могло бути, як я можу, почати плакати від того, що грає музика і відео. У мене такого ніколи не було. Тобто, як на мене, я повірив. Я повірив, це от реальність, да, оце круто, отак. В принципі, це все придумувалось для того, щоб допомогти людям саме в тих містах, де зараз важко, принести їм трохи якогось чи світла, чи надії, чи якоїсь нової енергії, якої в них зараз немає. А я впевнений, що ті люди, які зробили цей досвід, вони, в принципі, самі по собі працюють як люди, як джерела світла. І навіть не скільки важливо, який перформанс вони привезли, скільки саме те, що вони приїхали. І я бачив це по багатьом містам, що вони, в принципі, возять цю енергію, це світло. Ось це найважливіше.